Генератори, побутова техніка, речі першої необхідності. Вже майже 50 вантажів від волонтерів із Чехії отримав благодійний фонд зі Свалявщини. Буде відправлятися великий генератор в місто Київ, інститут зцілення травм. От, а той, який вже там, буде відправлятися на Слов'янськ, другу бригаду. І екофлот теж, вони вже у нас розписані, хто куди, в яку бригаду, і теж будемо відправляти. Одні на Тернополь, звідти будуть відправляти по військове, то вже все буде виходити. Що сьогодні, що завтра. Зараз до перегрузка, тому що два автобуси великі, які на парковці, вони ранком виїжджають вже на Київ і на Слов'янськ. Петер Гущ допомагає українцям від початку повномасштабного вторгнення. Чоловік каже, люди, з якими він співпрацює у рідній країні, з радістю підтримують Україну. Генератор, який я сьогодні привіз, має потужність 40 кВт. За увесь час я привіз понад 680 генераторів потужністю від 0,8 кВт, які є дуже необхідними для військових, до 100 кВт, які використовують для постачання енергетики у будинках. Також сьогодні я привіз потужні павербанки на 2,5 кВт. Список необхідних речей великий, але не дивлячись на це, у організації роблять все можливе, щоб забезпечити українців всім необхідним. Він різне направляв. То є і одеж, то є і спальні мішки, то є і пакунки такі вдовам, вдом цілі коробки заносилися. Там було все. Від фонарика і носків, і до кофе, до шоколади. Все. Такі великі пакунки. Він і зараз їх теж пакує. Пан Петер пригадує, був період, коли найбільш потрібною була побутова техніка та електроприлади для реабілітаційних центрів. Тому найважливішим вважає прислухатися до своїх колег та узгоджувати потреби населення. Сьогодні також я привіз 50 кілограмів кави для бійців на передову. Ми завжди комунікуємо з благодійниками та моніторимо необхідніші потреби військових та цивільного населення, аби привозити до України тільки найпотрібніші речі та обладнання. Благодійники кажуть, що й надалі намагатимуться активно підтримувати Україну такі складні часи. Волонтери впевнені, що після спільних поїздок у зону бойових дій співпраця та дружні зв'язки між країнами стануть лише міцнішими.